Перехрестя вулиці Івана Мазепи та Ціалковського з круговим рухом. Нові дорожні знаки. Це й говорить, що на даному перехресті в пріоритеті рух по колу. Тут його встановили нещодавно. Дехто на це звернув увагу одразу, а дехто й досі не помічає. «28 квітня вступили в сили зміни саме в частині 2 статті 41 про те, що пріоритетом є рух по колу». У Чернігові це єдине перехрестя, яке не відповідало нормам нового законодавства. Довгий час правоохоронці не мали змоги замінити знаки. Адже це потрібно було узгоджувати із міським управлінням транспорту. Поліція в цих питаннях виконує лише рекомендаційну функцію. Раніше тут був знак з пріоритетом руху саме по вулиці Щорса, зараз Івана Мазепи. Раніше до вступу цих змін в силу чіткої норми не було, і органи самоврядування в кожному населеному пункті приймали рішення на свій розсуд, яка з вулиць або напрямок руху буде головною. Для того, щоб не збивати водіїв, щоб вони були навчені до єдиної норми, було прийнято рішення і законодавча закріплена норма про те, що на перехрестях з круговим рухом пріоритет надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Правоохоронці звертають увагу водіїв на нові знаки і закликають бути уважнішими. А на перехресті Мазепи та Ціалковського для початку, аби водії звикли, та для запобігання аваріям, правоохоронці здійснюватимуть контроль за дорожнім рухом.